Марафон «Єдині новини» триває. Команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ» зібрали найголовніше на цю мить. Вітаю вас. Наші захисники на Харківщині дійшли до українського кордону з Росією. На північному напрямку окупантів загнали за Пар'єбрік. Відео на кордоні з країною-агресором записали бійці 227-го батальйону тероборони. Про успіхи української армії говорив і голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Однак деталі не розкрив заради безпеки. Вже кілька днів у Харкові тихо. Захисники України погнали окупантів з передмістя, звідки ті гатили по житлових районах. Звільнили чимало населених пунктів у напрямку російського Білгорода і б'ються на рубежі. Пане президенте, Верховний Головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, а роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. В Одесі знешкодили дві російські міни, яких винесло на узбережжя напередодні. Про це повідомив голова Одеської ОВА Максим Марченко. Ворожий смертельний снаряд викинуло внаслідок шторму. Місцеві були пильними та повідомили про це. Зрештою, сьогодні міну знешкодили фахівці підривної команди. Військові ще раз наголошують, задля безпеки не варто наближатися до пляжів та узбережжя. Не слід виходити на воду, на човнах чи просто купатися. Ворог підступно розкидав морські міни в українських прибережних водах. Наші Збройні Сили суттєво поповнили перелік знищеної у небі техніки окупантів. Зенітні ракетні війська збили вертоліт К-52. Протиповітряна оборона сухопутних військ завдала удару по вертольоту Мі-28. Загалом за останню добу збито 11 повітряних цілей. Серед них 7 безпілотників та 2 крилаті ракети. Наша ударна авіація зруйнувала переправу росіян через річку Інгулець. Робимо все, щоб зберігати максимальну увагу світу до України та наших потреб. Інформація про це має бути в новинах усіх держав, повідомив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Найближчим часом, окрім вже традиційних звернень до парламентарів, він планує поспілкуватися зі студентами провідних університетів США та Канади. А також продовжить переконувати наших партнерів, щоб ті підтримували Україну на шляху до ЄС. Обов'язково продовжу звертатись до парламентів європейських держав-партнерів України. Наше завдання – це статус кандидата в члени Євросоюзу для України, а згодом вступ до Євросоюзу за швидкою процедурою. Кожна держава має значення, кожен голос важливий. Не менш важливо і мати максимальну згоду європейських країн посилювати санкції проти Росії. НАТО може найближчим часом офіційно визнати Росію загрозою для себе. Хоча раніше вважали партнером. Про це написало видання Bloomberg. Оновлену стратегію планують ухвалити в червні під час саміту НАТО в Мадриді. В документі можуть вказати, що Росія становить безпосередню загрозу для Альянсу. Ймовірно, залишать відкритою можливість відновлення відносин, якщо поведінка Москви зміниться. На саміті також розглянуть, як краще підтримувати сусідні країни, вразливі до агресії. Стратегічна концепція окреслює пріоритети Альянсу на найближчі роки. Міжнародні організації та партнери виділять 10 мільярдів гривень Україні на виплати найбільш вразливим категоріям. Про це повідомила міністерка соціальної політики Марина Лазебна. Допомогу зможуть отримати багатодітні родини, родини, які виховують дітей з інвалідністю, літні люди з низькими доходами та інші. Загалом охоплять більше 2 мільйонів людей з найбільш вразливих категорій. Йдеться про грошову допомогу розміром до 2,5 тисяч гривень на місяць. Донорами будуть ЮНІСЕФ, ООН, Всесвітня продовольча програма, Міжнародний Червоний Хрест та Міжнародна організація з міграції. Україна створить додатковий стратегічний запас пального на кілька місяців наперед. Причому його неможливо буде знищити. Про це заявили в Офісі президента. На Банковій переконані, це дозволить покрити дефіцит на АЗС. За словами заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми, нині імпорт пального збільшився у 5 разів, і його достатньо для українських автовласників. Він нагадав, швидко вирішити проблему дефіциту пального було складно, бо Європа не була готова одразу виробити стільки нафтопродуктів. Уже цього місяця наша країна отримає 350 тисяч тонн пального з нових логістичних маршрутів. Наслідки обстрілів на Запорізькій АЕС окупанти вирішили приховати стіною з мішків із піском та бетонними блоками. Про це повідомляє державне підприємство «Енергоатом».
понівечено окупантами будівлю навчально-тренувального центру атомної станції сором'язливо прикрили. Навколо всієї станції вириті окопи, звезені мішки з піском, бетонні блоки та інші загородження. Прес-служба «Енергоатому» також повідомляє, що працівникам Запорізької АЕС заборонено приходити на роботу з телефонами. Економічне самогубство чекає на Росію. Про це пише видання Deutsche Welle, посилаючись на німецьких експертів. Вони переконані, що економіка країни-агресорки деградує до рівня третіх країн світу. А російський Центробанк фактично визнав, що федерація повністю втратила інноваційний потенціал. Як вважають аналітики, путінська Росія хапається за соломинку і сподівається бути молодшим партнером Китаю. І навіть якщо Росія домовиться постачати в Азію свої нафту та газ, на будівництво труб підуть десятиліття. Вчені підрахували, що найближчим часом країну-загарбницю спіткає шалене безробіття. Ситуація нагадуватиме Радянський Союз 80-х. Аналітики переконані, що бізнес Німеччини з Росією вже ніколи не відновиться, як це було після війн та криз у минулому. Від сьогодні сили тероборони мають нового очільника. Президент Володимир Зеленський призначив командувачем генерал-майора Ігоря Танцюру. Він замінить на посаді Юрія Галушкіна. Ігор Танцюра – ветеран російсько-української війни. 2 роки був першим заступником командувача операції Збройних сил. Від початку цього року обіймав пост заступника командувача сухопутних військ. 2 травня його нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня за особисту мужність у захисті державного суверенітету. 1,5 місяця минуло з часу звільнення села Козаровичі на Київщині. Тут росіяни зупинили наступ на Київ. Адже у сусідньому Демидові підірвали дамбу. Як оговтується село після пережитих жахіть окупації? Ольга Читайло розкаже. Проще відстроїти і жити далі. Ви знаєте, нема куди виїжджати. Свій дім житель Козаровичів Петро вже взявся відбудовувати. Сподівається на допомогу держави, але про всяк випадок думає, як би це зробити самому і якнайшвидше. Бачите, от кирпича набросав. Це от був прильот. У нього на тілі шрам від снаряда. Рана майже зажила, на відміну від спогадів. На очах у Петра розстріляли односельця. Вони спочатку кричали, стріляють, почали стріляти і потім все затихло. Було 5 людей. На цій вулиці за місяць не одна смерть. Рашисти саме ці околиці облюбували для своїх штабів. Обирали найкращі хати, виганяли господарів і з водонапірної вежі, розважаючись, стріляли у цивільних. Тут встановили блокпост. І це вже була рулетка. Пропустять, що б'ють. Батька Олексія застрелили, коли він рятував сім'ю. Тіло батька знайшли люди. Сталося так, що їх поховали, скажімо так, вдвох з ще одним хлопцем з села. Мамі і бабусі вдалося врятуватися. Його хату не зруйнували, але розгромили. Руський дух звідси вивітрюють уже 1,5 місяці. Вже 1,5 місяці відкриваються просто двері. І воно є. Це запах затхлості і нечистот – результат всього лише місяця побуту руських окупантів. Олексій вигрібає дрантя, стоптані берці. Він знає, хто тут стояв. Тут був 83-й віддільна десантно-штурмова бригада. І хотів би, щоб вбивць батька знайшли і покарали. А його сусід мріє повернути сина, якого забрали у полон. Звісток від нього жодних. Його самого кілька днів тримали в ув'язненні. Я там пробув 8 днів десь, день і ніч темно, руки зв'язані, очі закриті. Абсолютно нічого не бачиш, вони тільки ведуть за рукав, держать, там веде в туалет. Да. Усупереч бажанню ворога вбивати, жителі понищеного села хочуть якнайшвидше відновити все. Поруч із російськими окопами українські селяни купають городи і тішаться, що селом їздять трактори, а не танки. Життя не зупиняється, життя йде. Картоплю треба садити, городи треба садити, тому що невідомо, який цей рік буде по продовольчим запасам. Із кімнатки у зруйнованому будинку, де живе наш перший співрозмовник Петро, звучить бітлівська «Let it be». Слова легендарної «Бітлз» і «Коли з розбитим серцем люди з чистого почнуть аркуша» дуже точно ілюструють настрої тут. Ми ж українці. Нас побили, ми далі підіймаємося. Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Міжнародний кримінальний суд відрядить до України найбільшу групу слідчих. Про це заявив головний прокурор Карім Хан в інтерв'ю французькому виданню «Le Monde». Приїдуть 42 спеціалісти – слідчі, судмедексперти і аналітики. 30 з них відправлять Нідерланди.
Міжнародний кримінальний суд матиме доступ до документів, які збирає спільна слідча група Польщі, Литви та України. Водночас суд не збирається повністю розкривати власну документацію, оскільки зобов'язаний стежити за діями всіх сторін у конфлікті, зауважив Карімхан. Насамперед його цікавить неупереджене розслідування. Мене не хвилює, чи буде вершити правосуддя Міжнародний кримінальний суд чи національна влада. Головне, щоб розслідування було достовірним, чесним і незалежним, і щоб суддя міг потім прийняти рішення. Туреччина може опинитися в ізоляції в рамках НАТО, якщо Анкара заблокує вступ Швеції та Фінляндії до Альянсу. Про це заявив лідер провідної фракції Європарламенту Європейської народної партії Манфред Вебер. Нагадаю, президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що його країна може не підтримати прийняття до НАТО Фінляндії та Швеції, бо ті, мовляв, дім для багатьох терористичних організацій. Вочевидь, натякаючи на поблажливе ставлення цих країн до забороненої в Туреччині курдської робітничої партії. Втім, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевнив, до ізоляції Туреччини не дійде. В альянсі працюють над проясненням різних точок зору та виробленням спільної позиції. Туреччина – важливий союзник. Туреччина висловила певні занепокоєння, як це прийнято робити в Альянсі, якщо в когось виникають занепокоєння або якісь питання. І я впевнений, що ми зуміємо виробити спільну позицію, знайти консенсус і дійти згоди. У Миколаєві, який потерпає від атак окупантів та межує з лінією фронту, завдяки волонтерам наші захисники мають можливість попрати речі і прийняти душ. В місті відкрилась волонтерська пральня. Поки невелика, але за перший тиждень попит шалений, тож благодійники планують збільшити кількість обладнання. З кожного пакета окремо в машинку. Якщо речей от так от як мало, то окремо в мішок. Це перша волонтерська пральня у Миколаєві. Ідея, здавалося б, такої простої, але корисної в умовах війни допомоги виникла у волонтера, а нині військовослужбовця Олександра Діордієва ще 14-го. Та тоді пральні при підрозділах не прижилися. А дарма, каже Олександр. Враховуючи, що багато бригад, які приїхали захищати Миколаїв, не з Миколаєва, тобто немає в них власних можливостей, то це для хлопців полів, це звичайно класно. Волонтери з різних міст України швидко зібрали 10 пральних і 3 сушильні машини. Та за тиждень до відкриття виникла проблема з водою. Через бої було пошкоджено водогін, який обслуговував увесь Миколаїв. Нині працювати вже легше. Водопостачання відновили декілька днів тому. Певний час ми вирішували цю проблему. Наразі, навіть зараз, за наявності води, ми ще використовуємо великі ємності, невелику насосну станцію для того, щоб подавати воду в машинки. Поки однострій у машинці, хлопці можуть прийняти душ, зарядити мобільний, попити каву, чай і поспілкуватись. Чиста форма – це, звичайно, кажуть, здоров'я, це вигляд, яка стимулює, що наші війська найкращі. До роботи пральні долучаються дедалі більше волонтерів. Вони перевозять пральний порошок і планують купити ще більше пральних машинок. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факт ICTV, єдині новини. Росіяни спробували зірвати голосування на пісенному конкурсі Євробачення. Ймовірно, ображені, адже музичне свято цьогоріч пройшло без їхньої участі. Тож хотіли хоч якось його зіпсувати. Та італійська поліція відбила хакерські атаки. Заблокували декілька спроб проникнути на сервери з боку хакерської групи «Кілнет» та її філії «Легіон». Поліція також зібрала інформацію з телеграм-каналів проросійського угруповання, щоб запобігти новим нападам. А закарпатські художники продають свої картини, щоб допомогти армії. Понад 40 митців надали майже півсотні власних робіт. Окрім живописних полотен, тут є і скульптури. Художники кажуть, їхня зброя нині – це фарби і пензлі. Гроші від продажу картин вони спрямовують на підтримку закарпатської 128-ї гірсько-штурмової бригади. Вартість однієї роботи – від 6 до 15 тисяч гривень. Митці продали наразі 27 своїх творів. Понад 120 тисяч гривень вже перерахували військовим. Купують картини не лише в Україні, а й за кордоном, тому художники створили у соцмережах віртуальний альбом, де обрану роботу можна забронювати і придбати. І відчуття, які всі зараз переживають, і вони вилилися в таку картину. Взагалі я малюю зазвичай образи жінок, зображую їх у квітах. І сьогодні тут наша Україна так зображена в образі квітки соняха.
Марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск через 15 хвилин. Побачимось.